висловити свої співчуття і свою повагу, і свою шану і до полеглого воїна за Україну Володимира, і до його родини. Володимир Коваль був командиром у відділенні у 79-й окремій десантній штурмовій бригаді, розповідає керівник центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області Володимир Шубковський. Пішов по четвертій хвилі мобілізації в лютому місяці 15-го року і так і залишився на службі до цього фактично такого нещасного випадку. З 15-го року приймає безпосередню участь в антитерористичній операції, був не в одному підрозділі, дуже довгий час виконував бойові завдання, але втрата дуже така, сказати, жахлива людина, яка дійсно відстоювала і виборювала незалежність України. Безпосередньо ця людина командувала підрозділом, тобто була командиром відділення. Загинув хмельничанин Володимир Коваль під час виконання бойового завдання під Павлополем Донецької області, каже Володимир Шубковський. Під час стрільби фактично куля залетіла, і вона була в один постріл, був смертельний. Залишилася дружина, залишилася донька, яка також є військовослужбовцем Національної гвардії. Родин загиблого Михайло Решицюк згадує. Це сильна людина, він герой нашої України. Поховали Володимира Коваля на Хмельницькій алеї Слави, що на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Андрій Гумений, Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр».